Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Крапки над І». Я Катерина Тригубова, і як завжди ми з вами цього вечора підбиваємо підсумки тижня, що минає. Спілкуємось з гостями нашої студії. А просто зараз наш традиційний калейдоскоп тижня. Понеділок, 12 січня. З 12 січня в Україні розпочався прийом заявок на оформлення біометричних паспортів. Звичайний термін виготовлення такого паспорту становитиме 20 днів. У разі потреби паспорт можна буде отримати у терміновому порядку за 10 днів. На сьогодні в Україні є принаймні 30 місць, де можна подати відповідну заявку. До Миколаєва повернулись 160 дітей, які тиждень провели у родинах івано-франківців. Можливість зустріти Різдво на Прикарпатті, діти воїнів із зони АТО і волонтери, які навіть попри юний вік допомагають нашій армії, стала можлива завдяки народним депутатам України Олександру Жолобецькому та Андрію Вадатурському. Вівторок, 13 січня. До Миколаєва повернулось більше сотні бійців 28-ї окремої механізованої бригади. 4 місяці вони перебували під Донецьком, і ось нарешті довгоочікувана відпустка. У середу, 14 січня, волонтери продовжують допомагати Збройним силам України. На фронт відправляють теплі речі, харчі та медикаменти. Тим часом миколаївські волонтери взялися відновлювати важку інженерну техніку, яка була виведена з анексованого Криму. З вірою у майбутнє. Під такою назвою в обласному будинку художньої творчості відбувся урочистий захід з нагоди 75-річчя Миколаївського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти. У четвер, 15 січня. Вже 8 років власники квартир одного з миколаївських будинків чекають на свої квартири. У жовтні минулого року їм обіцяли передати їхні помешкання у право власності, але через те, що газова служба виявила ряд порушень, цього не було зроблено. У п'ятницю, 16 січня, відбулась 28-ма позачергова сесія обласної ради. Під час засідання було затверджено кошторис, що визначатиме життєдіяльність регіону протягом 2015 року, що настав. Жителі села Шевченкове, що на Жовтневщині, б'ють на сполох. З року в рік люди страждають від примх погоди. Справа в тому, що ґрунтові води розташовані дуже близько до поверхні землі. І коли кількість опадів перевищує норму, у воді опиняються присадибні ділянки, господарчі будівлі і навіть житла селян. Подекуди рівень сягає 1,5 метри. Єдиний вихід – відновити дренажні системи та збудувати насосні станції. Субота, 17 січня. В ніч з п'ятниці на суботу до Миколаєва надійшла сумна звістка. В зоні проведення антитерористичної операції трагічно загинув командир 73-го морського центру спеціального призначення, капітан першого рангу Юрій Оліфіренко. Центр базується у місті Очакові. Наше щире співчуття родині загиблого і його бойовим товаришам, які залишилися без свого командира. Сьогодні в Україні відбувся марш миру. До нього долучилися і миколаївці. Сотні людей пройшлися маршем, вшанував пам'ять жертв Волноваської трагедії, яка відбулася цього тижня. До сьогоднішньої акції долучилися представники обласної та міської влади, політичних партій та громадських організацій, пересічні миколаївці. Перший віце-губернатор Микола Романчук нагадав присутнім, що на сьогодні наша область вже поховала 63 бійця із зони АТО. Сьогодні знову кажуть, що чиновники загнали людей. Ми нікого не зганяли. Ми тільки предложили, щоб вместе з вами одним строєм пойти і почтить пам'ять тих, хто сьогодні не прийшов. Пам'ять от тих героїв миколаївців. Також до маршу миру приєднався і народний депутат України Олександр Жолобецький. Находясь в парламенті, рядом зі мною сидять ребята, народні депутати, це в частності Лубінець Дмитрий, який родом із Волноваки, і в цьому автобусі, коли погибли мирні жителі, також були ранені і його родичі. І це от наша підгрупа ініціювала в парламенті таке мероприятие. І благодаря цьому весь парламент тоді ініціював і проголосували за обращення ко всім міжнародним організаціям с предложением все-таки вот эти, на наш взгляд, террористические организации ЛНР, ДНР признать именно террористами. Маршрут ходи простягався від Соборної площі, вулицею Радянською, а потім проспектом Леніна до вулиці Садової.
Звичайно, численна процесія викликала неабиякий інтерес з боку перехожих. Кожен другий зупинявся, фотографував на мобільні телефони. Хтось мовчки приєднувався до колони, хтось підтримував мир в країні, не відриваючись від роботи. Кінцева зупинка ходи – вулиця Садова, де біля пам'ятного хреста відбувся молебен по загиблим від терактів. Господи, очисти наші, мази посвяти беззаконня наші, святий зрянця і сили немочі наші, і мене Твого роди. Трагедія у Волновасі в Україні вже офіційно визнана як теракт, а Генпрокуратурою вже відкрито кримінальне провадження. Юрій Приходько, Антон Небіс, спеціально для програми «Крапки над І». Події кінця 2013 року і початку 2014 вже стали сторінками новітньої історії України. Вони отримали назву спочатку Євромайдан, а потім Революція Гідності. За останній рік наша країна змінилася. Стали іншими люди, стала іншою держава. Відбулося багато доленосних подій. Але ті, хто був на Київському Майдані у розпал протистояння, ніколи не забудуть, як народжувалася нова країна. На сторінках підручників події, що змінили життя всіх, хто живе в Україні, можливо, вмістяться на 2-3 сторінках. Але за сухими рядками про те, що Євромайдан – багатотисячна акція протесту в центрі Києва, яка почалася 21 листопада 2013 року у відповідь на припинення урядом Азарова підготовки підписання угоди про асоціацію між Україною і Євросоюзом і підтримана виступами населення в інших містах України – людське життя. Біль від втрат, пам'ять про те, як народжувалася нова країна. Кожен їхав сам по собі. Це не були організовані поїздки. Скажімо, я вважаю себе успішним чоловіком. І мені, щоб їхати за 600 кілометрів, щоб висказати свою позицію, не було там складно, проблематично, але я не очікував, что такого же мнения придерживается такое количество жителей Украины. И когда я на улице увидел сотни тысяч единомышленников, сотни тысяч людей, которые думают так же, как и я, от этого, конечно, сердце переполняло счастью, радость. И я ощутил членом большой семьи себя. Я почувствовал, что я живу в стране, которая называется Украина. Коли ми відчули себе з цією краплинкою, яка створює океан, то ми сказали тоді одному, що ми зараз у місці, де твориться історія. І я глибоко впевнений, що нація народилася, сучасна українська нація народилася саме тоді, на Майдані. Потім було дуже багато різних моментів, коли я бував на Майдані, адже я там не жив, але був декілька разів. І так сталося, що я там опинявся у якісь такі переломні моменти. Тобто, коли почався перший штурм тоді на Грушевського, на Інститутський, коли почалася перша стрілянина. Звичайно ж, передбачити, що станеш свідком таких подій, неможливо. Але доля вирішила, що саме ти повинен побачити, почути, запам'ятати і не дати забути іншим. Наприклад, знайомство з людьми, які під час тяжких випробувань робили надзвичайні вчинки. І, зокрема, це стосується святих отців, які були постійно були у самій гущі бою, були під кулями, були серед тих, хто захищав Майдан. Вони надихали людей, вони захищали. І у мене така моя особиста історія, що коли відбувався бій на Шовковічній, тобто там було навіть не бій, а протистояння, тобто там проти внутрішніх військ стояли мітингувальники, і там справді йшла стрілянина, там було дуже багато чого. І шлях до цих внутрішніх військ був перетнутий вантажівками, які досить швидко спалили, але через них постійно летіли каміння, за них стріляли бійці внутрішніх військ. І раптом я побачив, що через ці вантажівки, які ще димилися, подекуди ще було полум'я,
пролізає Святий Отець, ну, як я зрозумів, греко-католицької церкви, він прийшов саме туди, під кулі, під каміння, для того, щоб заспокоїти людей, щоб надихнути їх. І він там почав роздавати якісь справді копійчані там чотки, хрестики, ось такі іконки з молитвою до Святого Михайла. І він просто для мене це не питання, скажімо, іконки, для мене це не питання якогось символу, так би мовити, чогось, ну, що, знаєте, на рівні побутової магії. Це для мене символ незламності духу і символ вірності своєму покликанню, своїй місії. Події на Майдані. Для всіх, хто там був, вони стали випробуванням на стійкість і мужність, незламність, принциповість і милосердя. Одна згадка, одне враження, яке лишиться, напевно, зі мною до кінця мого життя, це коли Беркут пішов в наступ. І в мене є декілька знімків, коли я просто повернувся, і отак от на трьох, мабуть, метрах від мене біжуть просто ці вояки і жбурляють каміння усю цей беззбройний натовп. І тоді також пішов газ, причому газ, як кажуть, був нервно-паралітичний, нервово-паралітичний. Я побачив, що хтось відкрив двері у під'їзд і просто почав затягувати людей, які пробігали, які, напевно, не добігали, не добігли, бо їх би схопили. Почали затягувати у під'їзд, потім там, це було два хлопці, потім вони захлопнули двері і одразу, буквально після того, як ці двері захлопнули, двері почали виламувати, одразу вибили домофон, тобто нас намагалися звідти дістати. І вони просто казали швидко на п'ятий поверх, там було відкрити двері, там таким чином вони спасли 9 хлопців. Тобто не хлопців, 9 чоловік, там був молодий хлопець, там був якийсь менеджер, там була бабуся 60 років, там були дуже різні люди з усієї України. Це був такий зліпок суспільства українського на той момент, яке було на Майдані. І потім пішли по квартирах, нас шукали, але ми там врятувалися саме завдяки цим хлопцям, одного з них звати Сергій Сановський. Всі акценти, як то кажуть, крапки над «і», в подіях на Майдані здатен розставити лише час. І тільки він примирить непримиренних, правих і винуватих, святих і грішних. Але вже зараз кожному зрозуміло, що події на Майдані змінили наше життя назавжди. Майдан змінив наше сумління, Майдан змінив нашу свідомість, Майдан змінив нас усіх. Катерина Тригубова, Олександр Попов, Артем Белібов, програма «Крапки над «і». І 16 січня виповнився рівно рік з дня прийняття диктаторських законів. В новій Верховній Раді і зараз присутні 64 депутати, які голосували того дня за них. Тему продовжить мій колега Федір Бондар. Депутати, котрі голосували 16 січня 2014 року за низку законів, можливо, вважали, що таким чином когось перемагають. Можливо, що мусять так чинити, бо партійна дисципліна вимагає. Та й президент Янукович навіть особисто може зуби перелічити, якщо не проголосуєш. Але здебільшого на цих обличчях непомітно страждань вимушеності. Вони неначе бавляться, неначе говорять усім: дивіться, ми можемо і так проголосувати, і нам нічого за це не буде. Нещодавні вибори довели, що ця їх впевненість була цілком обґрунтованою. Ось віцеспікер Калітнік констатує результат голосування навіть до того, як голова лічильної комісії Олійник оголосив кількість голосів «за». Прошу голосувати. Хто «за»? Рішення прийнято, закон прийнято. Прошу оголосити. 235 «за». Закон прийнято. Потім чимало депутатів говорили, що не знали, за які закони голосують. Це, можливо, змінило б щось у ставленні до їх кроку, якби не наша впевненість, за що б їх не змусив голосувати тодішній президент, вони б не пручалися і так само покірно підтримали. А тоді вони проголосували за закони, котрі недаремно назвали диктаторськими. Хоча були серед них і нейтральні або логічні норми, документи передбачали, зокрема, адмінвідповідальність за рух у колоні більше 5 автомобілів, індивідуальна норма проти активістів Автомайдану, заборонялась діяльність ЗМІ без державної реєстрації, встановлювалось покарання за приховування обличчя на маніфестації, невиконання вимог співробітників СБУ,
Вводилась кримінальна відповідальність за наклеп, що підводило юридичну базу під бажання позбутися опозиційних та просто об'єктивних ЗМІ. Також терміни ув'язнення передбачались за блокування державних будівель, збір та поширення інформації про співробітників правоохоронних і судових органів, а також їх родичів. Діяльність громадських організацій потрапляла під жорсткий контроль державних органів. Саме внаслідок прийняття цих законів вже через два дні, 19 січня, в Києві загострилося протистояння. Майданівці намагались пройти до будівлі Верховної Ради, щоб висловити протест. Їх зустріли кордони міліції. Саме тут, на вулиці Грушевського, з'явилися перші жертви. Це стало початком трагічної розв'язки. Чи варто ставити запитання, кому небайдужа доля країни? Цим людям чи тим, хто з посмішкою та абсолютною впевненістю у своїй безкарності підводили руки до гори, бо так їм сказали? Сьогодні у Верховній Раді 64 депутати, котрі голосували руками 16 січня минулого року. Серед них один миколаївець – Артем Ільюк. Хоча намагались пройти до парламенту на виборах минулого жовтня від Миколаївщини четверо. Федір Бондар, крапки над «і». Ось такий матеріал підготував для нас Федір Бондар, а в нашій студії гість, перший гість нашої програми – Руслан Пересунько, заступник голови Миколаївської обласної партійної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Вітаю вас, Руслане, в нашій студії. Руслане, ви були активним учасником тих подій, ви пам'ятаєте 16 січня, тоді, коли були прийняті ті закони, які просто збурили наше суспільство. Давайте пригадаємо, от що ви почували тоді, ваші товариші поруч, які були, як ви поставилися до того, яка була ваша думка і як ви її висловлювали тоді? Перша думка була за те, що ми попали в Північну Корею. Тобто те, як приймались закони, мене як юриста просто обурило. Коли за 5 секунд порахували, тоді бивши... екс уже народний депутат України Олійник порахував, його лічильна комісія порахувала 235 голосів за, ви розумієте. Це просто обурило не просто наше, так моїх однопартійців, моїх побратимів, обурило все українське суспільство і, в принципі, міжнародне суспільство. Тому що такого нехтування прав, процедур голосування за закон, за законопроект до цього ще не існувало. Тому, в принципі, якби 16 січня і війшло в день українського законодавства, як чорний день, ці закони, які були прийняті, влада, тодішній диктатор і його поплічники зрозуміли, що народ став, народ не зупинити. І вони намагались всілякими способами його зупинити. Тому були прийняті закони. Як ви пам'ятаєте, вони хотіли ввести цензуру на засоби масової інформації. Вони хотіли ужесточити покарання адміністративні, кримінальні. Вони, тобто, приймали закони щодо того забезпечення захисту суддів, правоохоронців. Це зробили для того, щоб в нас з'явилася, яка також на той момент існувала, каста недоторканих, зробити ще більш недоторканними і розв'язати руки правоохоронних органів у борбі з опозиційними силами, з опозиціонерами. До, в принципі, до 16 січня вже почався тиск на всі опозиційні сили, які існували в Миколаєві. Наших однопартійців викликали в різні правоохоронні органи, показували фото, відео, записи, навіть могли розказати про що, хто, з ким розмовляв по телефону. Тобто все це було. А після закону, після того, як були прийняті закони 16 січня, після того, як вони були підписані, почали викликати і розказати, ось бачите, ви перебуваєте в терористичних організаціях, ви перебуваєте в злочинних групах, тепер все, ось дивіться, прийняли, внесли зміни, тепер ніяко умовно чи ніяких там 3 роки, будете сидіти 12 років, давайте. Досить підтримувати, досить виходити на Майдан, кажіть людям, що вони перестали виходити, ви нічого не доб'єтесь. Також почався жорсткий, іменно після того були прийняті ці драконівські закони, пресинг наших прихильників, підприємців, які всіляким чином допомагали нам, допомагали, ми збирали кошти там від наших однопартійців, передавали на Майдан, викликали цих людей, направляли в них різні перевіряючі
органи, які перевіряли, там, намагались знайти будь-які підстави, щоб прийняти якесь рішення там, про накладення якихось певних адміністративних стягнень. Ну і ми всі, ми прекрасно, думаю, пам'ятаємо ті події, що після прийняття цих законів ми в Миколаїві почали вихвачувати активістів, почали не заводити спочатку справу про адміністративні правопорушення і намагалися всяким чином їх не накласти адміністративне стягнення, а примінити найсуровіший метод – це арешт. Тобто... Час пройшов, зараз вже змінилося все, але все ж таки ті люди, які тоді голосували за ці диктаторські закони, вони продовжують бути в Раді. Їх знову обрали, хоча відбулися нові вибори, так, і все повинно було змінитися. Люди не повинні були довіряти знову тим людям, які не виправдали їх довіри тоді. Але все ж таки є депутати, які залишилися в новій Верховній Раді. Як ваше ставлення до цього, і тому що вашому представнику потрібно з ними домовлятися, працювати, бути єдиною командою, намагатися бути єдиною командою, тому що поки що зробити нічого неможливо, не можна їх усунути. Як от мораль, з моральної точки зору, як вам це? І що каже ваш представник? Так, з моральної точки зору, звичайно, це важко, тому що ще от рік назад ми були з іншої сторони барикади, і ці люди робили все для того, щоб нас знищити. І тоді вам чітко було ясно, що це ворог, так? Зараз це колега? Зараз так виходить, що це колега. Ну, якби по підрахункам в Верховну Раду кожен сьомий народний депутат, це той депутат, який голосував за диктаторські ці закони, за драконівські закони. Не вдалося. Вибори були демократичні, були направлені всі зусилля нашого партійного середка, щоб були демократичні вибори. Ну, народ зробив свій вибір, ми не можемо вплинути. Так трапилося, що прийшли ці депутати, які голосували за ці диктаторські закони. Дійсно, потрібно зараз домовлятися. Давид Макар'ян, от як він ставиться, що він каже? Він кожного дня повинен з ними спілкуватися, робити якісь кроки на зустріч, можливо, щось доводити своє, але все ж таки, таким, скажімо так, шляхом демократичним. Це важко? Для нього це важко? Важко, тому що... А як ви його підтримуєте в цьому? Для того, щоб він не здався і не зламався? Телефонними дзвінками. Так. Тому що, так. Він, вибачте, ми Миколаїв, він там він постійно працює в комітетах, робота напружена. Що йому сказати? Час єднатися. Тобто ми провели вибори, в Верховну Раду зайшли депутати, Верховна Рада на 56-60% зайшли нові депутати. Я думаю, зайшов голова нашої партії, Миколаївського осередку. Він молодий, перспективний. Час працювати. Зайшли молоді люди, нові депутати. Я думаю, ми виберемося з тої ситуації, яка склалася зараз в Україні. Зараз дійсно приходиться домовлятись. Але все повинно бути демократичним шляхом. Є регламент, є закон, є конституція, це саме основний закон, який є в нашій державі. Ми повинні працювати в такому режимі. Ви вірите в те, що здоровий глузд переможе і все ж таки все буде добре? Колись? Не зараз? Я думаю, що здоровий глузд будь-якому випадку здоровий глузд переможе. Саме головне, що я можу сказати, всі кажуть, що Майдан нічого не змінив. Майдан багато чого змінив в нашій країні. Я не кажу, що змінив все, що змінилося те, що хотілося, але в більшості українців з'явилася вже самосвідомість. Люди зрозуміли, що зміни починаються з мене. Я веду правильний спосіб життя, не кидаю сміття. Люди зрозуміли, що починають, якщо там казати, що винувати держава, винувати влада, ні. Розпочни з себе.
люди почали це робити. Ви зараз бачите, як люди відстоюють, ви, можливо, чули про ті проблеми, які хотіли побудувати азотозаправочні комплекси на проспекті Героїв Сталінграда. Люди об'єднились, стали, відстоювали свою думку в суді, перемогли. Зараз? Це дуже важливо, дякую вам, дякую, дійсно. Давайте починати з себе і все хороше дійсно впроваджувати самі. І тоді все в нашій країні, в нашому місті, в наших родинах, все буде добре. Я дякую вам, Руслане, за те, що ви були в нашій студії. І впродовж теми. У нас сьогодні ми мали змогу зв'язатися з телефоном з народними депутатами Тарасом Кременєм та Ігорем Бриченком. І також запитали їх, як їм працюється у цій оновленій Верховній Раді зі старими депутатами, з депутатами, які зробили те, що ці диктаторські закони, зробили можливим те, що ці диктаторські закони колись були прийняті. Давайте послухаємо Тараса Кременя та Ігоря Бриченка. Диктаторські закони прийняті 16 січня минулого року. Вони, звичайно, корінним способом змінили не тільки життя у стінах Верховної Ради України і не тільки в межах нашої держави, але, звичайно, і в усьому світі. Бо це фактично стало черговим підтвердженням того, що було відродження, можливе відродження диктатури у 21 столітті. На превеликий жаль, наслідки були надзвичайно страшними, бо сотня героїв Небесної Сотні і, зрештою, та війна, яка сьогодні розв'язана на сході країни, анексія Криму, надзвичайно велике протистояння всередині суспільства, це якраз і є все те, що ми можемо назвати наслідками прийняття диктаторських законів. На превеликий жаль, частина з депутатів з минулої каденції сьогодні знаходяться в стінах Верховної Ради. Частина з них написала заяви, відкликала свої голоси. Частина з них клянеться і божиться, що вони не голосували, і начебто їх штучно зарахували до тієї когорти людей, які зробили велику біду для всієї нашої держави. Під це особисто я скажу, що шляхи покаяння ще не наступили тих людей. Ще ніхто не зміг об'єктивно довести суспільству свою провину. І я в тому числі хотів би говорити і про тих миколаївських депутатів, які були народними депутатами ще минулого року. І, звичайно, це велика біда, великий гріх, який вони взяли на себе, на всі свої родини. І до цих депутатів, я навіть не хочу називати їх депутатами, тому що за них, за їхнє голосування пролилася кров, але все-таки вони не зробили висновки, що війна розв'язалася завдяки їхнім голосуванням. Що зараз проливається кров на кордонах Луганщини, Донеччини. Сьогодні ми були в Волновасі, підтримували ходу миру, я Волноваха. І прикро, що це є п'ята колона, яка в Верховній Раді підтримує агресора, Росію, не росіян, а Путіна. В нашій студії гість – це Олексій Кисельов, заступник Миколаївського обласного військового комісара, начальник відділу обліково-мобілізаційної роботи. Вітаю вас в нашій студії. І говорити ми будемо про четверту хвилю мобілізації. Хочу нагадати, що цього тижня президент України Петро Порошенко підписав указ про мобілізацію, і розпочнеться вона 20 січня. Олексію Олександровичу, в Україні потрібно буде зібрати десь 50 тисяч мобілізованих вояків. Яка цифра є в Миколаївській області? Ну, насамперед хочу зазначити, що четверта черга часткової мобілізації буде тривати терміном 90 діб. Буде поділена на декілька етапів. Ми отримали завдання на два етапи. Попередня це цифра 2500 військовозобов'язаних. Ну і певна кількість техніки національної економіки,
яку теж необхідно буде призвати на доукомплектування військової частини. А цифра, вона з чого складається? От чому саме така? Ну, таке завдання зробив розподіл, зробив начальник генерального штабу. Виходячи із завдань, можливостей кожної області, і ми маємо таку цифру. Скажіть, будь ласка, які спеціальності зараз потрібні нашій армії? Ну, хочу зазначити, що особливість четвертої черги часткової мобілізації буде полягати в тому, що військовозобов'язані будуть призиватися не безпосередньо військової частини, а до навчальних центрів, які розташовані на території України, в тому числі один із них буде знаходитись в Миколаївській області. Для того, щоб туди призивати військовозобов'язаних, з ними буде проводитись одиночна підготовка, бойове злагодження, взводів рот батарей, і після цього вони будуть направлені до військових частин. Який термін цього відновлювального навчання? Тому що люди, які вже служили в армії, вони все ж таки служили 5 років, 10 років, тому хтось 15, тому потрібно... Термін... В залежності від специфіки військових облікових спеціальностей, від 25 до 40 діб. Спеціальності, я не відповів на ваш вопрос, це танкісти, артилерісти, зенітчики, зв'язківці, також медичні працівники. Ще одна така новина, скажімо так, у цій четвертій хвилі мобілізації, це вже чітко сказано, що будуть мобілізовані жінки. За якими спеціальностями, чи це не важливо для них? Ну, жінок ми призивали і в минулому році, навіть були жінки-добровольці, які самі приходили в військомат. В основному це медичні спеціальності, врачі, середній, молодший медичний персонал. Якщо в жінки є дитина віком до 18 років, то її, звісно, не тільки по бажанню можуть призвати. Відновлюється призов до армії. От що з призовниками? Тому що це хвилює дуже багато родин. Ну, неодноразово і президент України наголошував, що і міністр оборони, що призовники, які будуть призвані на строкову військову службу, в зону проведення антитерористичної операції направлятися не будуть. Вони будуть проходити службу в військових частинах на території України. Я розумію, що так потрібно, це сказано. Казі, але все ж таки, от саме були і в третій, і в другій, були прикрі випадки, коли все ж таки потрапляли до зони антитерористичної операції хлопці, які були призвані на строкову службу. Як запобігти? Чи є якийсь контроль? Хто буде контролювати, якщо він буде відбуватися? Ну, я вважаю, що це питання дуже жорстко стоїть, і повторюю, що неодноразово було наголошено, що туди направлятися вони не будуть. Наша область, за попередніми висновками, і в третій, і в другій, в першій хвилі мобілізації, вона виконувала те завдання, яке було поставлено. Багато добровольців з нашої області йдуть до зони антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, які ваші, скажімо так, прогнози, може, на четверту хвилю? Чи відбудеться вона? Тому що з плином часу це все складніше, і економічно, і політично. Економічний і політичний стан, він не стає більш кращим, скажімо так. На жаль. Хочу сказати, що в минулому році начальником генерального штабу, командувачем оперативного командування, військовий комісаріат Миколаївської області були відмічені в кращий бік, тобто по обсягам завдання ми практично на першому місці по виконанню завдання. Правду сказали, що дуже багато добровольців, тобто завдання Миколаївська область справилася. Що стосується зараз, протягом листопада-грудня місяця минулого року військові комісаріати розпочали підготовку до четвертої черги мобілізаційного розгортання, викликали за повістками військовозобов'язаних, проводили медичні огляди і уточнили облікові дані. Хочу зазначити, що низька явка по
за попереднім аналізом. Ну, вважаємо, що з виходом указу президента все ж таки будемо надіятись на сознательність військовозобов'язаних, і думаю, що завдання ми виконаємо. Ну, ваші сподівання саме на патріотично налаштованих людей? Насамперед, да. Насамперед, це добровольці, які бажають. В минулих змінах до законодавчих актів термін призову на військову службу під час мобілізації збільшено. Я вже зазначив, жінки – це до 50 років, чоловіки – до 60 років. Тобто ми цими змінами вдалося залучити до призову більш категорію громадян. І останнє питання. Якщо потрібна якась інформація, яку не можна отримати, може, через інтернет, от з наших програм, чи можна звернутися кудись? Може, є сайт, може, є телефон якоїсь гарячої лінії, щоб зателефонувати? Ну, ми стараємося викладати в інтернет ресурси інформацію, які проводяться заходи. Безпосередньо інформацію можна отримати в військових комісаріатах, в обласному військовому комісаріаті і в районах. У нас їх 20 районних військових комісаріатів, тому, будь ласка, які питання, там все розкажу. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нами. І ми рухаємося далі. В зоні антитерористичної операції «Просто зараз» разом з народними депутатами Тарасом Кременєм та Ігорем Бриченком, а також з нашими миколаївськими волонтерами, знаходиться і наша знімальна група. Наші колеги Наталія Ячкалова та Олександр Пан. Їх матеріали ви зможете побачити в нашому ефірі наступного тижня. А поки що Наталія Ячкалова з подробицями телефоном. Сейчас мы находимся за Мариуполем, в аэропорту сейчас выдвигаемся в воинскую часть, которую тоже всю ночь бомбили. В общем, здесь постоянно обстреливают Волноваха, Дебальцево, Мар'янка, слышны выстрелы. Ми дуже чекаємо на повернення наших колег з зони антитерористичної операції, дуже чекаємо і сподіваємось на їх благополучне повернення. І до інших подій. Цього тижня відбулася 28-ма позачергова сесія обласної ради. Під час засідання було затверджено кошторис, що визначатиме життєдіяльність нашого регіону у 2015 році. Перед тим, як розпочати роботу, депутати обласної ради вшанували хвилиною мовчання людей, які загинули внаслідок теракту у Волновасі. Про те, що країна перебуває наразі в умовах протидії тероризму та сепаратизму, неодноразово нагадували питання, що обговорювались під час сесії. Зокрема, на 200 тисяч гривень збільшено суму, передбачену для виплат дітям військовослужбовців, які загинули в зоні проведення АТО. До слова, заплановані і додаткові грошові виплати для ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців, чорнобильців. Після внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» та затвердження програми розвитку малого і середнього підприємництва, депутатський корпус взявся за обласну казну. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков зазначив, що запланованим бюджетом задоволений. Бюджет 2015 року на 150 мільйонів, по прогнозам, буде більше на 5,3%, ніж у бюджет 2014 року. Внесені важливі статті в бюджет. Очільник області підкреслив, це не остаточний кошторис, оскільки наразі в державі розпочато перший етап децентралізації влади. У разі, якщо Верховна Рада прийме відповідний закон і будуть внесені зміни до Конституції, новації очікують і бюджетний та податковий кодекси, а отже і державний бюджет. Позитивно оцінив головний гаманець області і заступник голови обласної ради Олександр Смірнов. Значительно краще, ніж можна було собі ожидати в преддверии Нового года, исходя из тех баталий, которые были на уровне Верховного Совета. Пан Олександр нагадав, що кошторис на 2015 рік формувався на новій бюджетній базі, при змінених джерелах доходів. Наприклад, на 120 мільйонів гривень зменшуються надходження у вигляді податків і зборів.
Отже, доходна частина бюджету області складає 3 мільярди 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Причому близько 2,5 мільярдів гривень – це субвенції та різні види державної допомоги, такі як субсидії, пільги тощо. Запланована сума видатків – 3 мільярди 2 мільйони 800 тисяч гривень. Знов таки, це не остаточні цифри. По ходу исполнения бюджета и после принятия Верховным Советом изменений к государственному бюджету у нас будет возможность вернуться и подкорректировать те моменты, которые вызывают сегодня беспокойство. Наталья Абрамова, Артем Белібов, специально для программы «Крапки над І». На жаль, зима – це не лише радість від нового снігу. Не тільки свята, подарунки та походи один до одного у гості. З приходом цієї пори жителі Миколаївської області, а саме села Шевченкова, з хвилюванням очікують танення снігу. Адже для них це вже багаторічна проблема. Вже не перший рік у результаті непогоди страждають одні й ті ж самі селища Миколаївської області. Не обійшлось без бід і цієї зими. Морози до мінус 20, затим різке потепління, а на додаток до всього ще й дощ. Саме така картина очікує нас кожної зими. У зв'язку з постійним підтопленням ґрунтовими водами, недостатньою кількістю дренажних каналів, кожна зима обертається для жителів низкою проблем. У подвір'ї Віри Миколаївни чисто і затишно, та дійшовши до погребу, ситуація змінюється. І сама мешканка не в силах з нею впоратися. Вода підтопила вже першу сходинку, і це ще тільки середина зими. Скоро я в хаті буду плавати. Мені треба рибальські чоботи купляти. Було трошки, а зараз подивіться. О, я поли позривала, стяжки робила. До сих пор у долгах сидю. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Жовтневої адміністрації прокоментував дану ситуацію. У 2013 році повинно було виділено із державного бюджету 5,37 мільйонів гривень. І в 2014 році така ж сама сума, що в 2014 році, згідно плану виконання природоохоронних заходів щодо захисту від шкідливої дії вод, затвердженого Держводагентством Миколаївському обласному управлінню водних ресурсів, фінансування на коригування проєкту, тобто перерахування кошторису в цінах 2014 році, не передбачається. Усі ми розуміємо, що все вирішується та тільки за наявності певних коштів, яких, на жаль, бракує. У 2010-2011 роках, за словами сільського голови Валентини Михайлівни, була взагалі надзвичайна ситуація. І саме в цей період Верховна Рада прийняла програму з ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного характеру. Так, із бюджету сільської ради було виділено 225 тисяч гривень на проведення дренажних систем. Та вистачило цього лише на частину села. Валентина Михайлівна також обурена та схвильована цією проблемою. Однією з найбільших бід на території Шевченківської сільської ради є підтоплення ґрунтовими водами. І ця біда з року в рік переслідує мешканців моєї сільської ради. Більша частина села Шевченково залишилася непризволяще. Даруючи Господу Богу, що немає в нас такої великих осадків, опадів, немає таких великих заметілій, от тільки оця остання заметіль, яка ще лежить, не розтав сніг. У нас у селі Шевченково 3200 з чим-то, да, десь 3300 мешканців. Да. І з цих 3300 780 жителів мали проблему підтоплення. От зараз 15-й рік ми верстаємо бюджет 15-го року. Я не знаю, у нас налоги податків залишається обмаль. От грошей буде ще менше, ніж було в сільській раді. Прокоментував ситуацію представник районного управління водного господарства. Ситуація та виникла із-за недофінансування выполнения дренажных работ по селу. В северной части села, где проложены дренажные каналы и которые врезаны в наши коллектора отводящие, там все сухо и хорошо, люди не жалуются, каналы наши чистые, работают. А в южной части села, там где нет дренажей, мы им помочь не можем, пока не будут выполнены дренажные работы. Мы обеспечим отвод воды, но собрать эту воду должен дренаж по селу. А его немає, у нас коллектора
предназначены для защиты сельгоспогодий, села вокруг, ну, для сбора и отвода всей воды, где есть дренаж. Без выполненного дренажа каналы не будут работать. Аби вирішити цю проблему, ще потрібно встановити дві насосні станції та два дренажних канали для двох мікрорайонів. На все це, згідно з підрахунками, треба 45 мільйонів гривень. Районна адміністрація та сільська рада не в силах це зробити. Жителі сподіваються на підтримку держави. Тож, бажаємо усім сухих подвір'їв, затишних домівок та гарної погоди. Ксенія Стужук, Артем Белібов. Крапки над «і». За тиждень стати повноцінним учасником симфонічного оркестру. Ви скажете, так не буває? Ще як буває, стверджує Констанція Фортунато. Це директор міжнародного музичного табору, педагог, музикант та диригент зі Сполучених Штатів Америки. Цілий тиждень підлітки Вознесенська брали участь у проєкті Music Camp International. І ось минулої п'ятниці гості та мешканці міста змогли побачити результат щоденних репетицій. Враженнями ділиться наша Нелі Толмач. Такої кількості учасників одночасно сцена Вознесенського міського будинку культури ще не бачила. Майже 200 підлітків, більшість з яких – вихованці Вознесенської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату «Обдарованість», а також камерний оркестр «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії у повному складі – все це учасники підсумкового концерту міжнародного музичного табору, який вперше завітав на Миколаївщину. Юні вознесенці змогли долучитись до проєкту завдяки підтримці міського голови від Віталія Лукова, депутата міської ради Людмили Доценко, яка, будучи директором школи-інтернату, розмістила тренувальний табір у стінах закладу, а також голови правління міської благодійної організації «Фонд громади Вознесенська» Вікторії Бальцер. Деякі міста мають такі організації, як моя фонд громади, які опікуються розвитком громади. І ці організації намагаються залучати до громади різноманітні міжнародні проекти. Одним з таких проєктів є міжнародний музичний табір, який очолює Констанція Фортуната. Вона вже працює в Україні більше 12 років і мала досвід проведення музичних таборів в різних містах України – Стрию, Львові, Ірпені. І наші колеги з міста Ірпеня запропонували нам таку можливість запросити пані Фортунату до нас з проведенням музичного табору. Музичний табір – це прекрасна можливість, переважно для підлітків, насичено провести канікули, а ще долучитись до світу музики. У проєкті можуть взяти участь усі бажаючі, незалежно від музичної освіти. Протягом тижня діти вчаться основам хорового співу, а також грі на музичних інструментах. І ось він – відповідальний момент. Ти стаєш маленьким, але дуже важливим гвинтиком у єдиному складному механізмі. А в якості нагороди кращі учасники проєкту мають можливість показати свою творчість у Європарламенті. Взагалі опанувати такий складний музичний інструмент – це такий дуже короткий термін, ну, взагалі це неможливо, але наші гроші вчителі нам цього допомогли, і ми вже щось вміємо грати. За цей тиждень мені в пам'яті залишаються наші дуже гарні уроки, час проведення разом, всі діти, ну, навколишність, це дуже нам сподобалося все. В школі запропонували піти до табору, і я вирішила піти. Що в тебе в ручках? Золоті дзвіночки. Скажи, будь ласка, а в чому мистецтво гри на цих дзвіночках? Що тут головне тебе приваблює у цій грі? Їхній дзвін, як вони красиво дзвенять. Ти можеш продемонструвати нашим глядачам? Так. Будь ласка. Вже майже 35 років Констанція Фортунато служить мистецтву музики. До того ще цікавиться психологією підлітків. У 90-х жінка проводила психологічно-музичні тренінги з підлітками Східної Європи, а з 2003-го – з українськими. У травні цього року за плідну працю Констанції Фортунато президентом України Петром Порошенком присвоєно почесне звання «Посол миру».
Моя робота полягає у тому, щоб відкрити дитячі серця світу музики, щоб вони відчули її зсередини, розвили любов до неї. Діти України, я їх обожнюю, я хочу навчити їх бути не стільки музикантами, як всебічно розвиненими особистостями, сильними і готовими до спілкування зі світом. Зазвичай в якості професійної підтримки для дітей Констанція обирає кращі показові симфонічні оркестри України. На Миколаївщині вибір пав на нашу перлину класичної музики – камерний оркестр «Арс Нова» Миколаївської обласної філармонії. Досить незвичним став цей захід і для музикантів. Ми приїхали сьогодні, нам от дали ноти. І одразу от з листа репетирують, і через час буде концерт. Тобто, іменно такі спонтанні мероприятия, вони і показують рівень професіоналізму. У програмі концерту лунали різдвяні пісні різних народів, а ще класичні твори, що виконувались кращими оркестрами світу. До речі, всі кошти, зібрані з концерту табору, а ціна вхідного квитка складала 30 гривень, будуть спрямовані на підтримку позашкільних освітянських закладів району. І дуже порадував той факт, що вознесенці досить активно підтримали своїх юних земляків. Кажуть, велике проявляється з часом. Хто зна, можливо, саме сьогодні, тут, у наш час, на сцені звичайного районного будинку культури, завдяки спільним зусиллям справжніх професіоналів, взрощуються майбутні віртуози класичної музики України, які прославлятимуть нашу державу далеко за її межами. Нелі Толмач, Сергій Кравченко, спеціально для програми «Крапки над і». На сьогодні все. Події, які відбуваються в нашому житті, залишають в ньому слід. Назавжди. І дуже хочеться, щоб ці сліди були лише світлими. Чого я вам і бажаю. І прощаюся з вами. До наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв».